Доброго дня. Я не міг це місце пропустити, тому що воно без вікон, без дверей. І це є церква Христа, його останніх святих днів, так називається воно. Це 35-й храм з багатьох храмів мормонізму у світі. Я не знаю, скільки є всього у світі, але в Україні є такий також. Не такий, менший, але схожий за стилем архітектури. І він називається Київський український музей мормонізму. Музей. Церква. Чи храм? Мені дуже подобаються просто різні архітектурні рішення. Я читав книжку «Айн Ренд. Істочник. Джерело» на українському. Там був головний герой, він був архітектором. Він ламав систему і всім навіював свій стиль. От такий стиль, в принципі, і ці архітектори і внесли в цю будівлю. Дім без вікон, без дверей. Але суть в тому, що двері є, просто вони, бачите, вони монтовані в стіни, є до них і підходи. Двері є, а от вікон немає. Саме цікаво те, що цей храм оточують шпилі на вершині одного мормонії, син мормона, воїн якоїсь там гвардії. І виглядає вона дуже гарно. Ось такий високий шпиль. Ви можете побачити, коли будете до нього під'їжджати. Високий, високий, високий надпис, що це церква Христа його останніх святих днів, потім святість Господа і будинок Господа. І його там золотий мормоній, який на кожному храмі. Будований він 1985 році, як ми бачимо на табличці. Будований він у вигляді шестикутника, ну, схоже більше на призму, призму подібне. Оточений він цими шпилями. Для чого я показую цей храм? Цей храм є символом того, що тут всі релігії живуть в мирі, тут всі мови живуть в мирі, тут є свої комуни, є свої райони, але ні один з них не старається пригнічити іншого. В цьому районі також є мусульманська мечеть, є синагоги єврейські, є пресвітеріанські церкви, є такі церкви, про які я навіть не чув, є такі рухи, про які я навіть не чув, само собою свідки Єгови. Це просто означає те, що Америка – це країна, де люди можуть йти вільно, де людей не переслідують, де людей не переслідують за релігійні вподобання, за будь-які вподобання. Це місце, де ти можеш почутися щасливим. Я буду далі показувати різні такі храми і різного роду релігійні будівлі для того, щоб показати вам, що можна до всього підходити нераціонально, не так, як в нас там купол, стабільна церква з дерева або ще якось там її зліпили з іроматеріалів. Можна підійти до цього креативно, можна створити новий стиль, можна створити новий напрямок. Більше релігія в Америці – це бізнес, і побудована, чесно кажучи, вона по принципу корпоративної ієрархії. Наприклад, оці мормони, так, вони доволі сильно діюча корпорація, в якої 13 мільйонів прихожан по всьому світу, і вони ростуть. Так само, в принципі, як і багато-багато-багато інших релігійних організацій. Хоч в Україні це раніше було при Радянському Союзі визнано сектою, але зараз це, напевно, якась релігійна організація. Кому цікаво, то шукайте, називається Київський український храм, знаходиться він на Софіївській Прощагівці, якось так. Це на Корешні за Києвом. Там також дуже гарне місце, там також дуже гарна архітектура і також дуже гарний підхід. Можна сказати, що це кусочок США в Україні. Дякую за увагу. Далі буду показувати нові і нові цікавинки, які є навколо мене. Бо їх тут дуже багато. Америка дивує тим, що тут все унікальне. Єдність. І, напевно, це один з майбутніх принципів нашого життя. До побачення.